Добрий вечір, шановне товариство. Ми вітаємо всіх в Національному музеї війни Андрія Шептицького. Ми маємо нагоду сьогодні зібратися на старті лекції, які присвячені Григорію Сковороди. Наш музей минулого тижня відкрив виставковий проект. І завдячуємо цьому пану Назару Федоруку, який є одним із ініціаторів і фактично генераторів цієї ідеї, яку ми змогли зреалізувати в нашому музеї. Для тих, хто не був на відкритті, хочу сказати, що насправді наш музей має в своїй колекції чимало оригінальних творів, є художників, які присвячували, особливо це графічні твори, які присвячували свої роботи творчості Григорія Сковороди у різні часи. Це і портрети Григорія Сковороди, а так само і ілюстративна графіка, яка була створена за мотивами його творів. На превеликий жаль, ми сьогодні не можемо їх виставляти, оскільки військовий час зобов'язує музей не представляти в експозиціях свої фондові збірки. Тому виставку, яку ми відкрили цьогоріч до ювілею, вона для нас є особливо важлива і є можлива за умови тієї, що ми співпрацюємо із Харківською академією дизайну. І сьогодні, завдячуючи професору Володимиру Леснюку, який став керівником студентських робіт, і саме це була його ідея, щоб магістерські роботи цього року присвятити постаті Григорія Сковороди. Тому для усіх, хто до нас сьогодні завітав, якщо ви не бачили виставку, ми вас запрошуємо на другий поверх, на нашу виставкову галерею, де ви зможете оглянути ці твори. Саме у цьому просторі ми розгорнули інфографіку, знову ж таки, за дослідженнями пана Назара Федорука, яка висвітлює основні етапи життя і діяльності Григорія Сковороди. Вважаємо, що цей проєкт, хоча він такий доволі лаконічний, мінімальний, але ми справді хотіли висвітлити цю постать і хоча б у такий спосіб, але віддати шану одному із найвизначніших українців, який представляє нас як націю, якого ми шануємо і думаю, що в майбутньому чимало виставкових проєктів, видавничих проєктів буде присвячено саме Григорію Сковороди. Фактично, що кожного разу, коли ми відкриваємо такий виставковий проєкт, ми намагаємося надати йому просвітницький такий напрям. І цього року, завдячуючи професорам Львівського національного університету імені Івана Франка, відразу хочу усім подякувати лекторам, і, зокрема, і пану Назару, який сьогодні є, і майбутнім лекторам, за те, що вони погодилися приходити до нас і доносити у своїх доповідях з різних точок зору саме Григорія Сковороди, його діяльність, ми пропонуємо такий цикл лекцій. І, власне, що кожної п'ятниці від сьогодні, це 4 п'ятниці поспіль, о 4-й годині, саме у цьому залі відбуватиметься лекція, знову ж таки, викладачів Львівського національного університету, це пана Назара Федорака, пані Марії Кашуби, пані Богдани Криси, а так само пана Ростислава Чолака. Тому ми всіх вас ласкаво запрошуємо на ці заходи. І так само хочу сказати, що 21 числа, знову ж таки, о 16 годині в цьому залі відбуватиметься презентація нової книги пана Назара Сковорода, яка вийшла цього року у Харкові, на що ми так само ласкаво запрошуємо. На цьому заході так само буде присутній дует Лідії Футорської та Сергія Хоровця. А сьогодні я хочу передати слово пану Назару Федоруку, який стартує сьогодні з нашим циклом лекцій. І сьогоднішній, власне, його виклад буде одним із перших у нашій програмі. Пане Назаре, дякую. Прошу вас. Дякую, пані Оксана. Оксана так детально
все інформативно виклала. Не знаю, чи це годин запам'ятати, що за чим буде і коли, але для того будуть інші ще засоби оповіщення. Я всіх вітаю щиро, радий бачити. Хочу сказати, що цього року ми вже відбули ювілей Сковороди, фактично 3 грудня. І, напевно, всі ми були свідками вже багатьох різних заходів на честь цього ювілею. І, як водиться на ювілейних заходах, ми чули переважно або майже тільки дуже високі і схвальні слова про Григорія Сковороду, про його чин, про те, наскільки Сковорода важливий сьогодні, чим, як він, можна сказати, проявив себе сьогодні в обставинах цієї війни. І це були правильні і доречні слова саме в ювілейні дні. Наш лекторій, сьогодні, який починається сьогодні, має дещо іншу мету. Не стільки прославити Сковороду, скільки поглибити уявлення про нього в різних аспектах його життя і творчості. І тому тут, я сподіваюся, ми не будемо цуратися гострих питань, які були впродовж цих майже, чи властиво, 300 років, які далі виникають і опиняються поруч із Сковородою. Трохи невчасно якраз згас цей текст, до якого я зараз мав звернути вашу увагу. Але я думаю, що, власне, від цього я хочу і почати. Я думаю, що всі вже мали нагоду, особливо хто давніше прийшов і тут чекав, перечитати, може, не один раз цей текст вірш Івана Малковича, який є, м'яко кажучи, не комплементарним на адресу Сковороди. Цей вірш мені довго не давав спокою, поки, знову ж таки, тут його треба вивести на екран, бо саме цей вірш буде тою мапою, якою ми будемо сьогодні проходити, текстом мапою. І я хочу сказати, що цей вірш був написаний, щоб ви розуміли, в 1990 році. Тобто, імовірно, що Іван Малкович, якому тоді було, не було ще 30, зараз, може, не написав би цього тексту, або написав би його якось по-іншому. Але, з іншого боку, ми мусимо визнати, що питання, які тут стоять, які тут загострені в стосунку до Григорія Сковороди, є дійсно актуальними питаннями, і треба на них відповідати. Не варто ховати голову від цих питань, відвертатися. Не варто казати, що хтось, як от Малкович, чогось там не розуміє, а ми, мовляв, все знаємо і рухаємося далі. Очевидно, що ні. Отже, закликаю вас ще раз перечитати цей текст. Може, я буду дещо озвучувати ще з нього. Загалом маємо 7 строф, як ви бачите, так? І всі, крім цієї вступної першої, хоча і тут Сковорода підкреслено, як бачите, блудний перше слово, а не подорожні, виявляють вельми критичну оцінку нашого мандрованого філософа. Можна казати, що початок другої строфи, отам, де в череві хлюпа бурда, є відверто невдалим. Очевидно, що тут Сковороду чомусь нагороджено черевом, попри його майже аскетичну стриманість у їжі, а його думки з якогось дива наповнено римом. Але привертають увагу і змушують замислитися третій і четвертій рядки. Печений Сковорода піччує Катерин. Тут є дійсно цікаве біографічне спостереження, бо тоді, коли 1722 року народився Сковорода, московський імперський трон посідав цар Пьотр I, чиєю дружиною була цариця, а в 725-27 роках перша московська імператриця Єкатерина I. Саме вона була матір'ю імператриці Єлізавети, яка мала особливі почуття до всього українського, як знаємо, насамперед до козака Київського полку Олексія Розумовського і до петербурзької придворної капели, до якої свого часу було долучено як співака і музиканта, студента Києво-Могилянки Грицька Сковороду. А от тоді, коли наш філософ уже завершував свій життєвий шлях, тобто наприкінці 1794 року, імперією керувала вже Екатерина II, та вторая, котра доконала вдову сиротину. Передусім тим, що в червні 1775 року
знищила Запорозьку Січ, останню історичну твердиню української державності. Тож дійсно, коли скористатися метафорою Малковича, Сковороді, як і більшості його сучасників українців, довелося добряче попектися в імперській печі обох Єкатерин. Третя строфа, з погляду поезії, поетики, майстерно натякає обізнаному з біографією Сковороди читачеві на конкретний історичний час, до обставин якого звернено аналізований вірш. Бо усвідомлений довічний вибір мандрованого способу життя нашого філософа, хай і не було там ніякого прямолінійного ходіння в народ, як повсякчас стверджувала класово схиблена радянська літературознавча пропаганда, і як риторично запитує у вірші Малкович, все-таки Сковорода шукав собі освічених та цікавих співрозмовників, як шукали його і вони. Так от, цей його вибір мандрованого способу життя при самому початку було позначено, зокрема, і дописаним, і фінально укладеним циклом «Байки харківські» у вірші «Басні харківські». Проте, поміж рядками цієї строфи, в самому її тоні закладено скепсис автора вірша щодо важливості і доцільності саме такої світоглядної пропозиції, як «Байки харківські» для тогочасного підневільного українського люду, саме тоді, фактично за рік до знищення Січі. Можливо, Сковорода мав би передчути цю історичну катастрофу і спробувати якось відвернути її, можна поставити питання. Але, напевно, це надто ефемерні ретроспективні сподівання, особливо, коли зважити на специфіку сковородинського світогляду, в межах якого вічні цінності і непохитна віра у Боже проведіння завжди переважали над зовнішніми земними подіями, хай навіть якими політично доленосними. З огляду на це, годі говорити про якогось роздвоєного Сковороду, як заявлено на початку четвертої строфи, бо ж пригадуємо його роздуми про власну сродність, яку вивіряв постійно і згідно з якою приймав рішення щодо змін у своєму житті. Так само не зовсім зрозуміло в цій четвертій строфі, в яке саме рідне село забив 74-го чи 1775-го року Сковорода. Якщо йдеться про його дійсно рідне козацьке містечко Чорнухи, то туди він у той час уже не повертався. Якщо ж якийсь інший населений пункт, тоді чому те село названо рідним? Словом, ці два рядки, напевно, треба залишити на території авторського художнього вимислу, який є правом поета. А от те, що розповідати віршу Сковороді довелося не козакам, а їхнім козачкам, жінкам, котрих єдиних він застав у селі, це дійсно влучна поетична знахідка. За цим рядком душі козачкам звело. Ціла безодня української трагедії, коли після завершення чергової російсько-турецької війни 1768-1774 років, на якій полягло чимало козаків, а деякі не встигли ще повернутися додому, підступний удар московського військового кулака було спрямовано, власне, в саме серце козацтва, тобто у дуже малолюдну внаслідок тих подій Запорозьку Січ. П'яту строфу і перші два рядки шостої, що передають нібито враження тих козачок від поезії Сковороди, а насамперед від тієї мови, якою її написано, треба визнати водночас і проблемними, і, на жаль, спекулятивними. По-перше, персонажеві вірша в той гіпотетичний час, до якого апелює Малкович, було вже поза 50 років. Тож називати його грицем козачкам аж ніяк не випадало. По-друге, протиставлення босоногості Сковороди та буцімто царської мови, якої він доп'яв, як у вірші, аж надто відгонить і національною меншовартісністю, і тими таки класовими кліше комуністичного 20-го століття, в які Сковорода, на щастя, ніяк не вписується. Думаю, що й сам Малкович сьогодні, вже, як я казав, через три десятки років після створення пійманого Сковороди, так би не написав. Це щодо спекулятивності. Але закиди щодо царської мови дійсно становлять і ставлять перед нами важливу проблему. І ось тут, якщо раніше я швиденько перебігав текстом цього вірша, тут уже буде більше застанови над дійсно важливою проблемою. Першою, а потім другою. Я потім вас запитаю, чи не занадто тяжко, складно це сприймати на слух, якщо занадто, то буду скорочувати. Отже, в цьому епітеті «Царська мова» сконцентровано цілий комплекс запитань, які стосуються мовної ситуації в Україні, зокрема в лівобережній частині XVIII століття.
природності чи штучності розрізненого вжитку книжного літературного варіанту української мови та звичайного розмовно-побутового. Адже вже невдовзі, пишучи в 1819 році простою розмовною мовою малоросійську оперу «Наталка Полтавка», її автор Іван Котляревський вкладає в уста єдиного представника інтелігенції серед персонажів твору Возного та Терваковського зовсім іншу мовну картину світу, що виглядає виразно кумедною та опозиційною до мови всіх інших дієвих осіб п'єси. Що ж це за мова чи мови? Обидві за замовчуванням українські, цілком зрозумілі носіям і репрезентантам обох мовних комунікативних варіантів, а проте відмінні. Явище високої та низької мов, перша з яких була призначена в лапках для використання насамперед у церковній сфері, а відтак і в тісно пов'язаній з нею сфері писемності, книжності в нашому традиційному, ще давньоруському трактуванні, а друга повнокровно, але цілком по-простому функціонувала та розвивалася собі на усному розмовно-побутовому рівні, було цілком типовим і тривалим на загальноєвропейському обрі. Якщо дуже стисло, то виникло це розрізнення в середні віки і було пов'язано в кожній мовній спільноті з прийняттям цією спільнотою християнства. Нова релігія приходила до неофітів, зокрема, як релігія книги, тобто Святого Письма. І як не годилось у неділю приходити до храму на святкову службу Божу в буденному одязі, так не годилося виголошувати Слово Боже, підносити похвали Господові і голосити високу моральну христову науку буденною мовою. Тож на землях християнського сходу особливою мовою церкви, відтак юриспруденції, дипломатії, науки та літератури тривалий час залишалася книжна грецька мова, по-різному далека від простого розуміння і для самих греків, і для представників інших народностей, чиє християнське віросповідання формалізувалося під парасолькою насамперед Константинопольського патріархату. На землях християнського заходу таку саму роль виконувала латинська мова, яка для усного спілкування стала всуціль мертвою ще легонь у 12-13 століттях. З поширенням християнства за межі ромейського, по-нашому більш прийнято казати, візантійського, та кельтсько-романсько-германського, тобто латинського цивілізаційного простору, зокрема на слов'янський світ, ця загальна схема зазнала виду змін. І завдяки творцям слов'янської абетки і так званої старослов'янської мови, як певного спільного лексично-граматичного знаменника, насамперед південнослов'янських мов, тобто святителям і просвітителям Кирилові і Методію 9 століття, до своєрідного сонму священних мов увійшла і словенська, яка швидко трансформувалася у кілька варіантів книжної церковно-слов'янської мови, першої літературної в історії нашого письменства. З виникненням і поширенням на українських землях освітніх закладів різного рівня, які незмінно перебували під опікою церкви і викладали в яких за рідкісними винятками особи духовного стану, книжна мова охопила всі сфери життя, які хоч трохи підносилися понад рівнем повсякденної буденності, потребуючи постійної чи спорадичної писемної підтримки. Звичайно, починаючи вже з кінця 16 століття, мовна палітра в закладах освіти рівня колегії, відтак і у Могилянської академії, щоразу збагачувалася, проте мовою української церкви і української літератури залишалася висока книжна мова. Так тривало, власне, до того часу, в який випало жити Сковороді. Саме впродовж 18 століття традиційний мовний розподіл сфер впливу в українському суспільстві почав зазнавати помітних і врешті-решт незворотних змін. З одного боку, в західному світі, на який традиційно впродовж доби бароко орієнтувалась українська культура, поняття сакральної мови латинської чи будь-якої іншої після реформаційних і контрреформаційних процесів стало вже застарілим. З іншого боку, посилення колоніального статусу українських земель у складі Московської імперії супроводжувалося помітним мовним натиском, що найінтенсивніше проявився в церковній та освітній сферах. Зокрема, що найпізніше з 1751 року, коли з'явилося друком так зване синодальне або ж єлізаветинське видання Біблії, фактично тогочасною літературною російською мовою, воно і тільки воно стало обов'язковим для вжитку та вивчення на території Гетьманщини і Слобожанщини. Відтак мовного переформатування мусили зазнати практично всі навчальні курси чи ті їх частини, які спиралися безпосередньо на текст Святого Письма. І якщо в Києво-Могилянці ще певний час зберігалася традиція викладати латинською мовою, хай із цитуванням Біблії за синодальним виданням, то колегіальні заклади, зокрема в Харкові, де якраз працював Сковорода, вже з 60-х років 18 століття було просто переведено на російську мову викладання.
Юрій Шевельов, наш відомий філолог, був переконаний, що той примірник Біблії, який завжди і всюди, починаючи з 30-літнього віку, носив зі собою сковорода, який щоденно читав і яким постійно послуговувався, мав бути примірником якраз синодального видання. Сковороді якраз 30-ліття виповнилося у 52-му році, а синодальне видання з'явилося в 51-му. А зовсім не Біблією грецькою мовою, як припускали деякі біографи нашого філософа. В розлогій статті на цю тему «Легомена до вивчення мови та стилю Сковороди» Шевельов на підставі аналізу великої кількості цитат зі Святого Письма у творах Сковороди яскраво показав мовну залежність насамперед його філософських трактатів і діалогів саме від єлизаветинського варіанту перекладу Біблії. А через те, що буквально з кожним роком мисленнєвої і письменницької діяльності Сковорода дедалі глибше занурювався саме у біблійні джерела, то синодальне мовне оформлення Святого Письма мало неминучий і щоразу сильніший вплив і на його власну літературну мову. Сам Сковорода чудово знав і грецьку, і латинську, і церковнослов'янську, і, звичайно ж, розмовну українську мову. Проте жодна з них, з цих мов, кожна з різних причин, як видається, не задовольняла його літературно-філософських потреб. Ми тут можемо говорити, що і тут Сковорода утікав від світу, від мовного світу, як це зазначено у його, його надгробку, так, всім відомому. Не лише просто світ ловив його і не спіймав, але й мовний світ ловив його. І тяжко було його спіймати. За висновком Шевельова, Сковорода вирішив спрямувати всі свої поетичні експерименти, викласти майже весь свій літературний доробок мовою, яка вібрала в себе багато елементів мов церковнослов'янської, української, нормативної російської і дещо з латинської, грецької та інших мов Сходу і Заходу, але яка не ототожнювалася з жодною з них і тим самим не піддавалася під якусь чітку дефініцію. Цікаво, що через це заочно і вже посмертно Сковорода зазнавав і досі зазнає, як це демонструє, зокрема, і вірш Малковича, докорів та критики, причому не тільки з українського боку, це окрема тема, претензій до Сковороди уже з боку тих, ну, напевно, їх зараз не буде, але вони до недавнього часу ще були дуже активні, з боку тих, хто намагався долучити його все-таки до руської філософії, до руської літератури. Вони йому закидали, знову ж таки, неправильність вже в свою чергу російської мови. Насправді ж, свідомо чи ні, Сковорода намагався впровадити в літературу таку розмовну мову. От тільки цією розмовною мовою, в його розумінні та досвіді, була трохи не та мова, якою невдовзі зблиснули Енеїда і Наталка Полтавка-Котляревська. Його розмовною мовою була та російська, в лапках російська, згадаємо знову мовно-карикатурного Возного та Терваковського, якою розмовляли тоді слобожанські пани-поміщики, священники й інші статусні та освічені люди. Притому Сковорода, як наголосив Шевельов, ніколи не належав до ревних читачів російської літератури. Це дуже важливе спостереження, що серед численних в його творах та листах посилань на класичних і еклезіалістичних авторів жодного нема на російського письменника. Це ми звідси можемо перекинути містоки до тої наступної теми, яку я ще сьогодні збираюся зачепити, але йдеться про те, що ігнорування, принципове відвертання від усього російського, від території, наприклад, російських, які йому були відразливі, до яких він відчував постійну відразу, і також від, як бачимо, російської літератури, це було певною декларацією, прихованою, але декларацією Сковороди, яку варто відчитувати. Проте літератора, навіть такого незалежного, яким був Сковорода, завжди значною мірою формують, а часом і деформують його читачі. А для тих, кому присвячував і персонально переписував свої твори Сковорода, це, наприклад, Степан Тивяшов, Панас Панков, Теодор чи Федір Диський, та й, на жаль, ймовірно, Михайло Ковалинський, то була звична мова. На жаль, за якою правдою Шевельова, вона не могла бути українською мовою, бо вони нею вже не розмовляли, крім як із певними соціальними цілями. Та водночас мова ця не була тотожна і справжній російській мові Санкт-Петербурга і Москви. Це була специфічна російська мова, сформована на українському субстраті. Таким чином, покручена, як може видаватися нам сьогодні, мова Сковороди, аж ніяк не була царською за Малковичем, але виразно сигналізувала про коло адресатів його творів,
знову ж таки, аж ніяк не селянку, заків і козачок, а освічених слобожанців. Об цю мову, на жаль чи на щастя, на друзки розбивається поширений і активно культивований, особливо в радянські часи, міт про Сковороду як про народного філософа. Якщо мова за одним із відомих образних визначень – це дім людини, то соціальним домом Сковороди були елітарні кола, хоч і з російщеного, але українського у своїй ментальній і духовній основі слобожанського суспільства. Як писав на завершення своєї студії Шевельов, Сковорода постійно спілкувався з цими колами, до яких входили його читачі та послідовники. Сковорода навіть матеріально був залежний від них. Саме тут було його середовище, а не в колі селян. І поки ми не усвідомимо і не приймемо цього, нас, як от молодого Малковича, без кінця приголомшуватиме його мова, нам і далі здаватиметься, що вона – це якийсь дикий покруч. Але навіть не дивовижний мовний вибір, коли повернутися до тексту пійманого Сковороди, лунає тут як головний докір. Йде Сковорода, рясні тягнуть від січі дими. Проводить урешті-решт остаточну часову паралель до стеменно червня 1775 року автор вірша. І нібито байдужість Сковороди до тих димів, символу української нескореності Запорозької Січі, слідом за начебто його відмежуванням від простої рідної мови, призводить за концепцією вірша до найболючішого у сковородинській системі життя як філософії і філософія як життя, до краху самого постулату «Світ ловив мене, але не спіймав». Мовляв, ігнорування історичних проблем і поразок, як дрібних епізодів у світі марнот, заради комфортного особистого гамака, як тут вказано, самозаглибленості і внутрішнього миру, насправді непомітно загнало Сковороду в той сак світової спокуси зверхності, в який його догойдала улюблена дорога байдужості. До честі Малковича, він майстерно і поетично, і логічно довершує стислий виклад того альтернативного погляду на Сковороду і на його місце в українській історії, який не є солодким, не є зручним і на який хоч не хоч необхідно реагувати. Отже, варто реагувати, власне, і тут є та друга частина того, що я сьогодні збирався казати, і хочу вас запитати, чи не є занадто довго і занадто складно. Чи можна продовжувати? Але прошу пробачення, бо зовсім тяжко говорити, якщо можна якоїсь водички попросити. Якби можна було. Будь-якої. Можете поки що? Так, поки що я вимкну. Отут, так. Текст вірша. Так, отже, реагуємо на наступний закид, чи на комплекс закидів. Ось цитата зі вступної частини першого твору Сковороди, написаного після зруйнування Запорозької Січі. Філософського трактату книжечка названа «Селенус Алцибіадіс», тобто ікона Алківіадська. «Нід желчніє і жестоковийніє суєвірія, і нід дерзновенніє, как бішенность, разженнея сліпим, неревностним глупого повір'я жаром тогда, когда сія єхидна предпочитає неліпия і нестаточнея враки над милость і любов, і онімів чувством чоловіколюбія, гонить своєго брата, диша убійством, і сим мниться службу приносити Богу». Леонід Ушкалов датував написання цього твору 1775-1776 роками. А сам автор зазначив у підзаголовку «Написано 1776 року, березня 28-го». Можна ще раз повернутися до цієї цитати, тримаючи на думці історичний контекст отих рясних відсічі димів. І перед тим, як знову звернутися безпосередньо до сковородинського тексту, спробувати спершу подивитися на ситуацію в Україні 1770-80-х років очима не нашого постмодерного 21-го віку, чи вже, напевно, постпостмодерного, а викликаного бароковим світоглядом століття 18-го. Тут необхідно зважити на велику різницю в історичному мисленні мешканців так званої Гетьманщини, яка була майже безперервним театром політичних і воєнних подій, починаючи з часів національно-визвольної війни під проводом Хмельницького середини 17 століття, і Слобожанщини, яка завжди опинялася на певній відстані від реальних катаклізмів Хмельниччини, доби руїни, виступів Мазепи та подій, пов'язаних із боротьбою довкола існування самого інституту гетьманства. Різко негативну реакцію населення Гетьманщини на знищення Запорозької Січі
могла продемонструвати, наприклад, написана на межі 18 і 19 століть історія Русі. Хоча її безіменний автор формально довів свій опис історії лише до 1769 року, проте він був добре обізнаний із подальшими подіями в житті України. Звідси його полум'яні, додатково розігріті усвідомленням гіркого безсилля перед імперською машиною Єкатерини II слова. Яке доправлення належиться за кров народу руського, пролиту від крові гетьмана Наливайка до сьогодні, і пролиту великими потоками за те єдине, що прагнув він волі, або ліпшого життя у власній землі своїй, і мав проте задуми всьому людству властиві? Під цим риторичним питанням, можливо, міг би підписатися навіть і сам Сковорода, козацький син, до речі. Але хіба що значно молодший, зразка приблизно 1757-58 років, коли у своєму латинськомовному вірші «De Libertate» прославляв Хмельницького як героя Богдана, мужа ізбранного і вольності отця. Проте після глибоких світоглядних змін, які пережив Сковорода, принципово відмовившись від будь-яких форм громадського служіння, крім філософсько-літературної, що збіглося з його остаточним мандрованим вибором і оселенням на Слобожанщині, годі було сподіватися від нього гострих виступів на злобу дня, які передбачали би відвернення його духовних очей від боротьби добра і зла на регістрах Божої світобудови поза часом та простором. Подобається нам це сьогодні чи ні, одначе в останній мандрований період життя Сковороди мислення його було панхронічне, тобто в основі своїй поза і антиісторичне. Це не означає, що воно було якимось неправильним чи викривленим. Це означає, що воно було передовсім духовним. Тобто істина, згідно з його уявленням Бога і світу, розкривалася поза часом та історичним контекстом. Але водночас це не означає, що важливі уроки світу і історичного контексту обов'язково залишалися поза увагою Сковороди. Як окремий наслідок того, що істина в його тодішньому усвідомленні була вічна і загальна, продовжувало діяти абсолютно сродне Сковороді відкриття, що його зробило барокко. Усе могло поєднуватися з будь-чим. Саме це принципове положення відчиняло широкі, практично безмежні ворота для нескінченного символічного трактування та перетрактування розмаїтих речей і подій у найбільш несподіваний спосіб. А тим часом, за спостереженнями Наталії Яковенко, наприкінці 18 століття інтелектуальне українство ніби роздвоїлося на енергійно діяльну парость і прекраснодушно замріяну. Прекраснодушно замріяну, котра втікає від реалій життя у сховок тихого хутірного раю милої серцю Малоросії. Втім, свій край люблять усі однаково. Під зорею такої самої любові живуть дуже різні люди. Від блискучих царедворців, як канцлер Олександр Безбородько, один із гіпотетичних авторів історії русів, до пересічних провінційних поміщиків, синів козацької старшини, в чиїх маєтках уже підростають Іван Котляревський, Григорій Квітко-Основ'яненко, Микола Гоголь. Знищення Запорозької Січі, котрій належали головні симпатії простолюду, приєднало до візії минулого ще й простонародний струмінь. І для старшинських нащадків, і для простих людей ліквідація низової козаччини перетворилася на пронизливий символ втрати Україною самої себе за напащення степу широкого краю весело. У тому широкому середовищі, контактуючи і очно, і заочно з багатьма його представниками, в активний і діяльний у власному розумінні спосіб прожив Сковорода майже 20 останніх років життя. Від катастрофічного для Січі 75-го до свого відходу у вічність 1794 року. І можна не сумніватися, що його слово чимало спричинилось і до виховання, і до інтелектуального вишколу того середовища. Зовні замріяне і пасивне, воно мало переживати у своїх надрах процеси особливої внутрішньої структуризації, які спершу були малопомітні, згодом, включно з Енеїдою Котляревського та сентиментальною прозою Квітки Основ'яненка, могли видаватися хаотичними, та саме ці, за Наталою Яковенко, значною мірою ще імпульсивні переживання і душевні порухи, вже невдовзі здобудуться на завершене оформлення, злившись у романтичні національні ідеї, яка поєднає міт запорозької героїки з науковим дослідженням історії козацтва, любов до милої Малоросії з усвідомленою потребою культивувати її мову, звичаї, самобутність, врешті служити їй.
Але робитимуть це вже онуки і правнуки тих людей, на очах яких зникала козацька Україна, тобто в тому числі і Сковороди. Але як же все-таки реагував на московські дими, в яких зникала його рідна козацька Україна, і виховував своїх земляків Сковорода? Отут, хай і з певними засторогами, можна і варто опертися на літературознавчі спостереження Валерія Шевчука. Насамперед він наголошує той особливий літературний прийом Сковороди, який забезпечував можливість говорити жартівливо про найістотніше, легко проходити крізь зовнішню оболонку до сутності речі чи явища, в елементарному земному висловлювати знаки та дух вічного небесного. Цей прийом сам Сковорода окреслював, як от і в заголовку трактату вже згаданого книжечка, названа «Селенус Алцибіадіс», тобто ікона алківіадська, поняттям «селен». І, як майже завжди у нашого філософа, позірно просте поняття насправді постає цілим каскадом переливчастих кодів та сенсів. Тут зараз знову буде складніше, особливо на слух, тому перепрошую. Отже, по-перше, Селеном у давньогрецькій мітології звався син бога Гермеса і однієї з німф, і він був спершу вихователем та опікуном, а згодом став товаришем бога плодючості, виноградарства і виноробства Діоніса. І хоча, як зазначено про Селена у нашому словнику античної міфології, стародавні зображували його у вигляді постійно п'яного, веселого і доброзичливого дідка, товстого, як наповнений вином міх, з яким він ніколи не розлучався, і через пияцтво Селен навіть сам не міг ходити, тож його водили попід руки або возили на ослі. Проте цей сумнівних, здавалося б, моральних чеснот дідок мав дар відкривати людям майбутнє, а також різні таємничі відомості про природу речей. Щоправда, робив він те дуже неохоче. Фактично, його слід було обов'язково змушувати до того, в той чи той спосіб перехитрувавши. У своєму трактаті Сковорода цими основними характеристиками містичного Селена наділяє навіть саму Біблію. Парадоксально, проте лише на перший погляд. А коли згадати про барокове відкриття, що усе могло поєднуватися з будь-чим, тоді чому б і ні? Адже і Біблія містить у собі все знання світу, а проте розкриває його не надто охоче. Найбільше ж тим, хто наполегливо домагається цього від неї, ретельно вчитуючись і хитромудро розмірковуючи над прочитом. По-друге, як слушно вказав Шевчук, Сковорода апелює до пам'яті обізнаного читача, нагадуючи йому про знаменитий трактат Платона «Бенкет». В одному з епізодів цього твору описано зустріч представника атенської влади Алківіада. Представника атенської влади Алківіада і славнозвісного мислителя Сократа. Йому, Сократові, Алківіад дав цікаву характеристику, яку і навів Платон. Передусім він, нібито заявив у своїй промові Алківіад, схожий на тих селенів, які бувають у майстернях різьбярів і яких художники зображають із якоюсь дудкою чи флейтою в руках. Коли розкрити такого селена, то всередині в нього виявляється зображення богів. Знову зразок поважної сутності, прихованої за непоказною і навіть смішною чи легковажною зовнішністю. Цей приклад, який в історії культури дуже давно отримав назву алківіадових селенів, був добре відомий освіченим людям епохи Відродження та доби бароко. Не виключено, що його не раз використовував у своїх навчальних курсах і сам Сковорода, тож його «Селенус Алцибіадіс» у назві трактату цілком зрозумілий. Водночас можна простежити, як з часом один античний божок із власним іменем Селен розмножився на силу селенну предметів із уже загальною назвою селенів. За Шевчуком смішних скульптурок сатирів супутників бога Діоніса, які складалися з двох частинок у формі футляра, всередині були порожні і ставали сховищем для коштовних речей чи зображень богів. Але, по-третє, Сковорода йде ще далі. Користуючись тим, що була практика, як ми щойно дізналися, ховати всередину селенів зображення богів, тобто у християнському прочитанні поміщати всередину них, немов у медальйони, іконічні зображення, наш філософ пропонує новий переклад слова чи навіть поняття «селен», який вказаний у заголовку, тобто ікона алківіадська. Прикметно, що його зовсім не бентежило поєднання в одному визначенні імені історичного язичника Алківіада і християнського артефакту, яким є ікона. Навпаки, завдяки цьому синтезу він чудово демонструє, як саме дослівно усе могло поєднуватися з будь-чим. Цей ефект
Шевчук спробував означити як прообразність, неодмінним результатом якої мав бути особливий підтекст на основі символізації речей, надавання їм іншого змісту. Не дивно, що універсальне силове поле прообразності Сковорода рішуче почав впроваджувати і саму Біблію, як нескінченний символічний іконостас, невичерпний і всеохопний буквар не тільки миру, як у назві одного з його діалогів, але й цілого світу у всіх його земних і позаземних вимірах. У самому трактаті, книжечка названа «Селенус Алкібіадіс», тобто ікона Алкібіадська, автор не раз звертався до прообразних пояснень того, чим є Святе Письмо. Деякі з цих пояснень можуть просто шокувати, якщо дивитися на них не крізь призму Селена. Наприклад, Біблія є лож і буйство Божіє. Не в том, щоб лжи нас научала, но тільки в лжи напечатліла сліди і стезі, ползущий ум возводящий, як при виспринній істині. Біблія за Сковородою насамперед приховує свій істинний зміст, якщо сили приховував свої таємні знання і хист порукування мітичних божок Селен. Сенс такого приховування у збереженні високого статусу сакральності. Щоби жодна людина без ретельного попереднього вишколу та доведеної наполегливості не змогла добутися до божественного знання. А процес такого спеціального вишколу покликаний довести допитливого до стану особливого захвату перед дверима таємниці. Щоби тоді, коли вони відчиняться, підготовлена людина могла сприйняти цю подію винятково як Божий дар і Боже чудо. Істина має відкритись у свідомості людини не інакше, як вічности око, як сонячний блеск поверху вод, а води сверху лубаго озера, і як пестрі цвіти, висипані по шелковому полю в хитротканних камках, так по лицу в Біблії сплетеного множества тварей безчисленних, як манна і сніг, в своє время являє прекрасною своє вічності око істина. Водночас тут Сковорода немовби залишає для читача цього і всіх наступних своїх творів спеціальний ключ – селенсько-алківіадсько-прообразний, можемо його так по-різному називати, без якого їх не відімкнути, а отже не війти всередину, а хіба ковзати поверхнею текстів, дивуючись із химерності цієї поверхні. Ну гаразд. Який стосунок мають ці всі футляри, селени, ікони до реагування Сковороди на конкретні події ліквідації Запорозької Січі, на подальше закручування імперських гайок і на політичних кайданах України? На переконання, знову ж таки, Шевчука, Сковорода послуговувався алкібіадським прийомом, який чудово опанував саме всередині 70-х років, не тільки у прозових філософських творах, але й при творенні поетичних текстів, які продовжував писати і які поступово вкладались у струнку систему його саду божественних пісень. Тут з Шевчуком-інтерпретатором можна активно дискутувати, особливо щодо його категорично однозначного прочитування, зокрема прихованого, тобто по-сковородинськи істинного, сенсу пісні 14-ї, написаної, принаймні в остаточному вигляді, у 1782 році. Але я тут наведу, якраз формат такої лекції це дозволяє зробити, доволі розлогий пасаж Шевчука, але буду вставляти в певних місцях цитати з поезії саду у власному перекладі і супроводжувати текст певними коментарями. Тобто це буде такий змішаний в нас, ну, мій із Шевчуковим текст. Як одну з можливих і дуже конкретних відповідей, власне, на Малковичів закид щодо ймовірної громадянської байдужості Сковороди. Отже, у пісні 14-й за Шевчуком прообразами твору є змій, Лернейська гідра, і Геракл у Сковороди Іраклій, персонажі грецької мітології. А ще сирен і образи-символи. Кит, що значить пристрасть, Сковорода сам дає це пояснення. Кит, що значить пристрасть, море, як життя, човен, тіло, віяння вітрів, думки, гавань, блаженство, кефа чи кифа, кам'яна гора в морі, скеля, блювотина, нечисте серце, що піниться та клекоче. До всіх цих образів поет докладно подає роз'яснення, інколи несподівані. Наприклад, сирен – це путо, кайдани. Крім цього, на початку вказує, що це його пісня – стародавня українська, про марноту і підступ світські. Об оцій силі я стану на моїй сторожі, стоятиму на моїй башті. Отже, вказується на ще один прообразний ряд в національній традиції.
Подана дата прив'язує твір до конкретного історичного часу – 1782 рік. І тільки коли збагнути суть усіх цих прообразних символів, а відтак пригадати, що в час написання вірша відбувалося скасування чи знищення козацької держави, читачеві може стати зрозумілим серце твору. Відповідно, тлумачення символів актуалізується, набуваючи в тому числі і житейської наповненості. Отже, Ізраїль, до якого звертається поет, це Україна. Гідра, звір, Московська імперія. Відтак цілком ясно стає значення рядків – руки й ноги в міцних путах, як уникнуть сіті. Адже це Україна зв'язана, це на неї накинуто сіті. Була в нас і п'яна воля, а вранці встанеш марна доля. При цьому додається заклик питання «Води звіра» за Шевчуком Росію, «Куди веде мета й міра? Треба би прозріти». Звір води – це, власне, якесь таке от водне страховисько, яке, щодо якого у Сковороди є окрема розлога примітка. Символ тут, символ пут і кайданів – сирен обробляє з океану співом медом обільнянну душу. Імперська демагогія. Відтак бідна душа в українця, який топиться в цьому морі, вона на розпутті хоче назавжди заснути, не діставшись суші. Гідра змій при цьому уподібнюється до плоті та земного світу і до пекла, де затруєний всіх ти труїш. Ця гідра все підряд ковтає, тим-то поет рефренує, хто уникне сіті, і тіло ненаситне. Тільки пізнавши оці прообразні реалії і символи, читач може сприйняти зерно твору, йдеться про жахливе становище, в яке потрапила Україна. Після того поет викладає, кажучи по-сучасному, позитивну програму, як вийти з цього пекла. Нагадаємо собі, що і Котляревський в Енеїді пекло також подає як образ життя України в російській державі після знищення козацької держави. Що ж радить Сковорода наразі? Речі ось такі, досить конкретні. Ах, розкинь вітрила сміло, і твоєї думки крила, пливучи в бурливім морі, підведи зіниці горі. Хай буде шлях прямий. Отже, головна зброя в цей час – розум та Бог. А ще, як віститься в останній строфі, належить зачинитись у собі. Ліпше жити у пустелі, усамітнившись у скелі, де не чути мов підступних. Але при цьому до цих відкинених от світу хай прийдуть дбалий Іраклій, Геракл, і прозорливий Йона, той, хто знає, як рятуватися з черева кита. Відтак іде цілком героїчний заклик. Голови спали зміїні, при китовім блювотинні вистрибни на кефу. Після того подано просторе роз'яснення, що таке блювотиння та кефа. Дещо про блювотиння вже було, та це ще не все. Блювотина – це мирські похоті, власне, честолюбство, сріблолюбство, ласійство, пояснює Сковорода. Отже, з'їли чи ковтнули Україну не лише гідра Росія, а й власні мирські перечислені похоті. Зрештою, так воно і було. Вищий стан козацької держави був таки зваблений честолюбством, домаганням російських чинів, дворянства. І відтак майнові інтереси ставилися вище від питомо-державних. І сріблолюбством, намаганням доскочити вигідних посад уже на службі узурпатору. Відтак усіх їх у Святому Письмі не тільки китами та зміями, але і псом, що блює і до блювотиння повертається, і тим, що мочиться на стіну, тобто випускає урину, зображено. Ріки, бо серце їхнього – це урина та вода неджерельна, пише Сковорода. Тоді як треба прагнути джерельної води із серця, тим-то кладуться мудрі біблійні слова – вартніший і довготерпеливий, ніж той, хто здобуває місто. Тобто той, що має державу над пристрастями. Довготерпеливий – це український народ у кращій своїй частині, а той, хто здобуває місто – російський. Кефа або ж кифа, як уже сказано, це кам'яна гора, скеля, пристань із містом. І знову можна згадати Енеїду Котляревського, де Еней також прагне пристані, щоб побудувати місто своєї держави. Місто ж, пише Сковорода, це є образ блаженства, місця багатого, де людина від китів, від сирен і від хвилювань світських захищається. Згідно з оцим, на буйних пасовиськах він дає мені лежати. Відтак кожен християнин, котрий має серце чисте, є і син голубів, і кифа. Таким чином, за допомогою прообразів символів і використовуючи принцип Селена як творчий метод, у 44 рядках пісні 14-ї поет створив картину, правда, додав до того ще й прозові тлумачення з нагадуваннями і поясненнями, того відчайного становища України після знищення Москвою козацької держави. Я хочу ще раз зазначити, що не обов'язково саме так
а надто тільки так відчитувати алківіадські сенси проаналізованої цієї пісні 14-ї. Але якщо її зумів у такий спосіб, з допомогою селеного інструментарію, проінтерпретувати наш сучасник Валерій Шевчук, то наскільки ближчими до цього тексту і його ймовірних сенсів були люди сковородинської пізньобарокової епохи. Тому аж ніяк не тішився Сковорода, як у вірші, принаймні не в текстах того періоду, і не махнувши рукою на українську долю. І аж ніяк не плутав імперський сак із подобою гамака, зручного і затишного, яким той із усіх сил пнувся здаватися. Ну і на закінчення. В одній з байок харківських, у байці 19-й, кажан і двоє пташат, горлицене і голубчине, якими провокативно дорікає Сковороді Малкович, є виразний доказ того, що розумів усе Сковорода причудово і ще й набагато глибше, на рівні породжених фактами символів, ніж ми собі часом уявляємо. Отже, остання цитата. «Світ і тьма, тління і вічність, віра і нечестіє, мір весь составляють, і одно другому нужний. Хто тьма, будь тьмою, а син світа, да буде світ. От плодових познаєте їх». Сковорода, як відомо, любив саме світ. Це в мене все. І я хочу сказати, що це було тут оголошено, так би мовити, виголошено, точніше. Один із сюжетів, який вміщений у цій книжці «Сковорода», презентація якої в нас запланована тут само 21 грудня. Тому я ласкаво прошу всіх приходити. Там буде зовсім інша розмова, модеруватиме Ростислав Чопик, ми будемо говорити про трохи інші речі і про, може, ще більш сучасного Сковороду, чи Сковороду в сучасності. Ось, а в цій книзі, яку вже тоді, не сьогодні, а тоді вже можна буде придбати, там можна буде знайти ще понад два десятки інших сюжетів, крім того, який сьогодні ви чемно і героїчно вислухали. Так що дякую. Ну і тепер питання, може, якісь є, або репліки, або ще щось. Тому що Сковорода ніколи не читав лекцій, Сковорода завжди провадив бесіди. То нам би здалося перейти в такий більш сродний для нього формат, якщо це можливо. Але то, напевно, треба передавати мікрофон, бо має бути запис. Чи як би зреагував Іван Лунько в такій інтерпретації? Як він би почувався? Чи є такі якісь? Був один такий епізод досить недавно, в кінці минулого року, коли при одній з бесід, це було в УКУ, була бесіда після вистави «Убогий жайворонок», я цю тему зачепив був. І була присутня Ірина Синчишин, яка відразу набрала свого кума Івана Малковича телефоном. І каже, тут от Назар Федорак тобі висловлює закиди, що, мовляв, ти такий-сякий, такий вірш написав. Ось. Ну і Малкович, він був заскочений, бо він тоді десь, це був вечір, він десь, це ще було до кінець минулого року, тобто до всіх цих страшних подій. Отже, він гуляв десь з песиком ввечері, нікого не чіпав, і тут такий дзвінок. Тобто він був заскочений, і він казав, ну Сковорода ж він був такий, він любив комфорт, він любив там люлечку потягнути, нікуди не поспішати, в теплі посидіти. Але, що цікаво, і це теж для мене залишається інтригою досі, це треба буде ще з'ясувати в Івана, він казав, що пізніше, вже, бо цей вірш написаний в 90-му році, а надрукований, якщо я добре пригадую, у збірці 94-го року. Ще пізніше, після того, як та збірка вийшла, він, Малкович каже, я дописав ще одну строфу. А от яка вона, і наскільки мені відомо, він того вірша, потім цього вірша, він, здається, не передруковував в інших збірках, а з тою ще одною строфою теж. Я ніде не бачив, не натрапляв. Я думаю, десь при нагоді треба буде нього запитати. Поки що це інтрига. Тому я на початку і казав, що напевно, я так висловлюю сподівання, що напевно Малкович зараз би по-іншому це трошки інтерпретував. Так, ну, якщо
Немає більше ніяких. А ви можете якось так коротко своїми словами його основні пункти біографії розповісти? Ну, ця ситуація є цікава з читанням, але ну, просто от які, можливо, вас вразили, що на нього так сильно повпливало. Так, щоб у нас картинка була в голові. Ну, ви знаєте, це просто це не було темою моєї лекції сьогоднішньої, бо це потрібно знову стільки ж часу, тому що окремі, ви розумієте, дуже багато було. Ні, тут так не вийде. Дуже багато було. Бо я в цьому Сковородаві, знову ж таки, я вас закликаю до цього. Тут, власне, це все розписано майже на 300 сторінках. Тому, і власне, я тут намагався дивитися, наскільки це мені вдавалося, в кожен пункт важливий в його біографії, який в той чи той спосіб ставав поворотний для його внутрішньої біографії. На нього багато що впливало, і багато чого ми, звичайно, не знаємо. Ми бачимо наслідки якогось впливу, але ми можемо здогадуватися про цей вплив. Ну, добре, хочете прикладів. 5 років його перебування за кордоном у цій так званій токайській місії винорогній, де він виконував функцію дячка. Десь я недавно прочитав, що його подвигнуло поїхати закуповувати вино. Не закуповував він вино, він був дяком у цій функції. У них була пересувна церква, де він служив дяком. І, власне, цю функцію він виконував. І є дуже багато є домислів і ідей довкола того, що робив Сковорода 5 років за кордоном, де він міг побувати і що з ким він міг зустрічатися, чого навчитися, які лекції послухати. Чижевський пише майже як предоконаний факт про навчання Сковороди в університеті в Галле. Але ну, це, власне, майже як доконаний факт. Він наводить прізвища деяких німецьких тогочасних філософів, лекторів, які в той час читали лекції в Галле. І потім знаходить перегуки з цими ідеями в Сковороди. Є версії дуже теплі і приємні про те, що Сковорода міг бути в Римі і в Флоренції, можливо, саме звідси у цей в помислах Риму. Але це не доведено. Абсолютно немає жодних доказів, що Сковорода дійсно був в Італії. Можливо, припущення. Як і відповідно далі Сковорода, як відомо, після 5 років, це тривалий період, особливо для молодої людини, якою він тоді був, повертається до Києва. Я думаю, що залежно від того, якби ми дійсно з'ясували, де він був, з ким він зустрічався, чим він збагатився, ми би тоді набагато більше знали, як розшифровувати його подальшу долю і подальші писання. На жаль, тут більше поки що припущень, ніж фактів. Це лише одна історія. Ще одне 5-річчя Сковороди. Сковорода була, попри здавала, ну нам так на позір здається, якась така дуже лінійна його біографія. Насправді вона була дуже насичена. І Сковорода не ковзав по поверхні життя. Він дуже переживав насправді кожну подію, яка принаймні відбувалася з ним. І саме тому, напевно, він не міг бути байдужим до подій, які відбувалися з його народом, які теж його зачіпали. Ось. Знову ж таки, ну тут. Відповіді на деякі з цих питань намагався в цій книжці подати. А хочу сказати, пане Назаре, я таки слухала про мову доволі складно, якщо ти не є мовником. Я попереджав. Так, ні. Ну, але я до чого веду? Я запиталася одного класика, ну так грубо скажу, якою мовою та у Сковорода завжди писав російською мовою. Ну я не знаю, чи так можна було відповісти. І якби. Наталю, ну я присвятив цьому півгодини, напевно. Ну то я розумію, що тоді ще не було розділення мови. Ні, по правді. Не про це мова. Не про це мова. Сковорода писав мовою і найімовірніше, тою, яка не була народною, очевидно, але яку собі уявляли як мову високу представники слобожанської інтелігенції 18 століття. Та такий діалект. Ну, власне, я тут, властиво, те, що тут, просто я постійно не говорив цього так, там, цитата, кінець цитата. Тут було багато, насправді, цитат з Шевельова. Для мене дуже переконливим є ось який момент, що дійсно Сковорода був прив'язаний до того єлизаветинського видання Біблії. Біблія на нього впливала все більше і більше з кожним роком його життя. Він її перечитував. Є велике питання, наскільки він
використовуючи біблійний текст, був точним у цих використаннях? Там було дуже багато зумисних або, може, ненавмисних приблизностей. Але йдеться, власне, про мову, про мовне середовище, в якому їм довелося перебувати. Я там ще раз нагадаю вам, з 60-х років Харківський колегіум силоміць був переведений на російську мову викладання. Це не стало причиною для Сковороди покинути викладання в Харківському колегіумі. Тобто не це стало причиною, не про це мова. Тому, знову ж таки, тут є, Сковорода писав про, як відомо, так, про свою матір Малоросію, тобто цю от, таку, ну, питому серцевинну гетьманську Україну і тітку Україну. Україною, власне, тоді все-таки в цьому значенні десь оцих окраїнних слобожанських, в цьому випадку, земель називали ці землі. Сковорода їх так називав. І там була ціна, ну, там була інша, ну, певним чином, інша історія. Не історична свідомість, інший історичний досвід на цих територіях. Сковорода прибув на Слобожанщину з одним історичним досвідом, в тому числі мовним досвідом, із Чорнух, із Києва. І на Слобожанщині він зіткнувся з дещо іншим історичним досвідом. І цей історичний досвід в тому числі проявився в мові. Так, ця слобожанська еліта тогочасного українського суспільства була значною мірою зросійщена. Очевидно, що вона розмовляла якимось таким суржиком, який намагався спородіювати у мові Тетерваковського Котляревський, що нам дуже добре відомо. Але Сковорода і це середовище, до якого він належав, не сприймало цю мову як щось комічне, як ми сьогодні сприймаємо. Тут комічною її вже сприйняв Котляревський і, напевно, добре зробив. Ось тому ми не можемо накидати наших сучасних уявлень, скажімо, 18 столітті, в тому числі, на жаль, і мовних. Тобто ми, ну, моє завдання не було пригладжувати сьогодні Сковороду. Тобто, на мою думку, тут, власне, тобто, тут деякі думки Шевельова, власне, підштовхнули мене до цих висновків. Тому я тут більше на нього спираюся, ніж йому опоную. Я не Малковича розвінчав. Малковичів текст? Ні. Малковичів текст мені був потрібний як набір стереотипів. Я, тобто він мені, ну от, він зник уже. Окей. Це в цьому тексті, як на мене, найконцентрованіше зібрано різні стереотипи про Сковороду, які нагромадились. І тому від цієї тут Малкович не винен. Від цієї ілюстрації я просто відштовхувався для того, щоб показати, ну, щось інше. Що не, ну, не можна судити 18 століття за мірками кінця 20-го. Можна ще питання? Скажіть, будь ласка. Чекайте, будь тут. По-друге, Малкович, як на мене, не показує Сковороду як демократичного саме автора, як ви висловилися. Він демонструє стереотип ходіння в народ. Сковорода ходить в народ як просвітитель. Оцього точно не було. Ні. Сковорода як людина не був просвітителем. Не ставив собі за цю мету. Якщо він когось просвічував, то йому цікаво було просвічувати людей вже освічених, які зналися на певній літературі, на Святому Письмі точно, і з якими він, йому приємно було поговорити. Щодо про романтизму, я взагалі тут не кажу. Сковорода до романтизму, очевидно, немає ніякого стосунку. Не знаю, до чого тут. Я не зовсім зрозумів те, що ви питали про барокко двох морів. Оце цього я не... Там стверджується саме така рецепція.
Я дуже поважаю Івана Казимировича Нахліка і читав його тексти, але мені здається, що ви трошки тут перебільшуєте. Те, що романтизм, в тому числі Шевченко, взяв від Сковороди деякі ідеї свободи, рівності, це одне. А шукати романтизму в самого Сковороди – це трохи інше. Можна ще питання? Скажіть, будь ласка, коли був надрукований його перший твір, став доступний для людей, і якщо він був такий мандрівний, то як ті твори, хто їх зберігав, як він з ними, чи він сам видавав їх? Це дуже цікава, знову ж таки, історія. Тут не йшлося про друк, тут спочатку йшлося про переписування. Особливо активним був гурток у Бабаях, де жив учень Сковороди Яків Правицький, священник Бабаїв, де Сковорода часто бував, а потім, коли вже на схилі літ не мав здоров'я бувати, то листувався з ними. Там, власне, цей Яків Правицький згуртував довкола себе, ми не знаємо повні імен цих людей, але з десяток, напевно, людей, прихильників Сковороди, які переписували його твори. І особливо цікаво читати листи Сковороди кінця 80-х років, 1780-х, де він пише, Сковорода наприкінці життя дедалі більше дбав про збереження своєї спадщини. Прозової, насамперед. І він їм пише, наприклад, оцей варіант такий я вам залишив влітку, його припиніть переписувати і поширювати, копіювати. Я його оновив, це йшлося про трактат «Жінка Лотова». Я пересилаю вам інший варіант, ось він оновлений, цей варіант. Оцей треба переписувати. А от чи не в останньому листі, який зберігся Сковороди до Ковалинського, є повний перелік усіх творів Сковорода сам навів. Ось текст, який написав за своє життя. І біля деяких з них вказівки, де шукати оригіналів або копій, у кого, в чиєму маєтку, в чиїй власності шукати оригіналів або копій. І також до деяких творів він поставив зірочками оцінки, їм виставив. Від одного, такий собі, може без нього обійтися, до чотирьох. Зовсім інша історія була з його віршем, піснями. Ймовірно, що деякі з них він використовував як навчальний матеріал, коли викладав поетику, але потім вони стали популярними, власне, в усному вигляді. З'явилося таке поняття, як сковородинська псальма серед кобзарів. Тобто ці вірші стали відомими, і тексти Сковороди загалом стали відомими, а через них і сам Сковорода, як дивак у житті, і ось автор цих текстів, стали відомими в усному варіанті і поширилися, в усних варіантах, очевидно, і поширилися набагато швидше, ніж з'явилися друковані видання його. Тобто, фактично, спочатку з'явилася друком біографія Ковалинського, Сковороди, за рік після його смерті, а потім вже почали з'являтися його твори. Але на той час вже всі знали, хто такий Сковорода. І в нас постало питання, до речі, зовсім недавно, відомий цей рядок Шевченка, так, який сховався в Бур'янах і списував Сковороду. А як це Шевченко, так, в кріпацький син ще тоді, от яке видання Сковороди він міг мати і що він міг списувати? Одна з версій – це те, що він міг списувати це в усному варіанті. Він не списував з листочка на листочок, а з пам'яті сковородинську якусь псальму, наприклад, такий світ. Коли Кахтирі. Пошо? Кахтирі, кобзар, з Пустинських книг, Кахтирі, там були псальми. Могли бути, так, але вони знову ж таки, але це ж не видання творів. Це вже, це щось, тобто Сковорода йшов до читача, як це не дивно, в такий спосіб, рукописно-усний. Чесно, немає фактів, що Сковорода саме він запропонував цей напис. За легендою, а легенд довкола Сковороди дуже багато. Але він дуже прижився все-таки. Прижився. Тут треба теж сказати, що Сковорода, якби пропонував цей напис, очевидно, він би пропонував це усно, і це би звучало «мир ловив мене, не спіймав». А слово «мир», залежно від написання одної букви, ми можемо перекладати або «мир», в тому числі «люд», або «світ». Тут є варіанти, знову ж таки. Сковорода нам залишив загадки. Тому кожен має право інтерпретувати, як він хоче. Цей вислів вже настільки заяложений, настільки всі розуміють, що є світ, як, зокрема, як суспільство, яке ловило Сковороду і не могло спіймати. Тут можна додати саме, можливо, московське суспільство, в тому числі московська церква, якої він не хотів бути учасником і впирався цілковито. Це можна і так інтерпретувати. Але що мав на увазі сам Сковорода?
який сенс він складав оце слово «мир», ми не знаємо. А крім того, ще найголовніше, що ми не маємо доведеного факту, що Сковорода дійсно заповів написати це на його могилі. Яка? Це за легенду. Ви насправді, то теж за легендою, чи точно? Так що ми, ну, Сковорода є, бачите, Сковорода є, ну, в принципі, двохплощинний. Сковорода є як елемент, і слава Богу, що він є елементом української національної масової свідомості. І тут, в цьому уявленні про Сковороду живуть і дуже гарно себе почувають різні легенди про Сковороду. Про те, що він сам собі викопав могилу, наприклад, перечувши дату смерті. Про те, що він десь там втікав з-під вінця, тому що відчув, що це не його. Якісь інші речі, які нічим не доведені, але які десь там зародилися не в 20-му і не в 19-му столітті, можливо, а ще раніше. Але є інший світ Сковороди, тобто, ну, світ, яким, в якому ми, я маю на увазі от себе і тих, хто кожної наступної п'ятниці буде тут мати лекції, тобто такий більше науковий світ Сковороди. Науковець все-таки мусить спиратися на факти. І якщо ця легенда не підтверджена фактом, ну, то ми її беремо до уваги, але ми на ній нічого не базуємо. Але цікаво, що саме цей вислів і взагалі Сковорода став якимось таким архетипом національної свідомості. І оцей вислів він характеризує певний тип поведінки. Це прекрасно. Також Шлемкевич казав, що сковординівський тип – це є загублена українська людина. І от мені цікаво… О, про загублену українську людину і сковородинівський тип 30 грудня буде розповідати Ростислав Чопик. Я не можу відбирати в нього тут хліба. Приходьте 30 грудня, це точно, правда? Так що, це якась його тема. Мені здається, що тут, власне, такі популярні сприйняті, важливіше навіть, що люди думають про Сковороду, ніж те, що він реально говорив. Тому що вони саме так. Так от дивіться, це те, що я казав на початку. Всі ми брали участь, були слухачами різних ювілейних заходів. Де на популярному рівні, на абсолютно такому, на рівні суспільної, позитивної суспільної міфології говорилося і буде говоритися про Сковороду. Концепція наших лекцій є не творення міфології, не популярний рівень, а заглиблення в Сковороду. Напевно, все. Дякую всім за увагу і прошу приходити, як кажуть, прошу стежити за афішами і приходити на наступні заходи. Ще раз дякую Національному музеєві. Пані Оксано, я вам мікрофон маю передати чи просто ви? Все, до побачення, дякую.